Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми говоримо про освіту. Тема нашої програми така. Як дистанційне навчання може бути цікавим досвід команди ліцею «Теорема». Ну і, власне, поруч зі мною наша гостя – це Тетяна Свистунова, співзасновник і директор ліцею «Теорема». І трошки хочу одразу розказати про вас нашим глядачам. Ви авторка 10 методичних посібників, 22 наукових статей з методики викладання дистанційного навчання, що важливо зараз в цих умовах, і управління навчальним закладом. І ваш педагогічний стаж – це вже 17 років роботи. Тому, я думаю, наша розмова буде цікавою глядачам. Вітаю всіх глядачів. І от це перше коротке знайомство. Далі пропоную нашим теж глядачам, тим, хто буде дивитися нас у Ютубі, коротку відеовізитку. Щодо вас, вашої команди і ліцею. Увага на екран. Ліцей «Теорема» навчає учнів із 1 по 11 клас за програмами Міністерства освіти і науки України. Ліцей має ліцензію саме на дистанційну форму навчання, тому учні після закінчення отримують свідоцтво про освіту державного зразка. У ліцеї працюють професійні вчителі з досвідом дистанційного навчання понад 12 років. Методика навчання розроблена кандидатами педагогічних наук, що дозволяє максимально якісно навчити учня. Учні ліцеї розташовані по всій Україні та за кордоном. На базі ліцею учні готуються до здачі НМТ, ЗНО та ДПА. 72% учнів мають високий і достатній рівень навчальних досягнень. Пані Тетяно, я думаю, зараз питання освіти, от саме дистанційної, освіти онлайн, воно нагальне для всієї нашої країни і для багатьох діток, які вимушені навчатися за кордоном. У вас є досвід, є ці наукові праці, про які я сказала. Розкажіть, будь ласка, про команду ліцею «Теорема» і, власне, про те, хто ваші викладачі, чи в них такий самий досвід роботи дистанційки. Так, у нас дійсно викладачі мають багатий досвід роботи, і що саме важливе, ми ще маємо досвід, окремо рахуємо саме дистанційної роботи. У нас в команді є два кандидата педагогічних наук, які дистанційну роботу ще починали з 2011 року, тобто на сьогоднішній день це 13 років саме дистанційної лише роботи. Да. У мене він трохи менше, з 2012 року я почала дистанційно працювати, але все ж таки ми вже маємо певні помилки, певні якісь результати для того, щоб розуміти, що найбільш актуально, що найбільш корисно і що найбільш ефективно для дистанційного навчання. От, звичайно, у нас є вчителі, які мають досвід багатої педагогічної роботи. У нас дуже поставлена робота з навчання наших вчителів. Тобто ми не можемо просто так взяти вчителя, який там в звичайній школі, да, там за час карантину почав працювати дистанційно і почав у нас працювати. Тому ми навчаємо наших вчителів, і тільки після того, як ми бачимо, що вчитель вже може, опанував нашу платформу, розуміє різницю між дистанційним і онлайн навчанням, бо це різна річ, і вчителі, якщо вони розуміють, то вони не можуть розуміти, як підготуватись, да, до дистанційного уроку. Ви бачите, дуже цікаво, тому що я, як журналіст, для мене це були слова синоніми. Серйозно, я думала, онлайн і дистанційно, це от якось воно все просто дуже сукупне, дуже поруч. А от головне, я думаю, що зацікавить наших глядачів, які тільки знайомляться з вами, з командою ліцею «Теорема», чи даєте ви офіційне підтвердження про навчання. Зараз це, не тільки зараз, це головна взагалі умова для батьків, коли вони віддають кудись навчатися дітей. Так, звичайно. От якщо я казала, ми почали так, особисто я з 12-го року почала дистанційно викладати. І це я працювала звичайним вчителем, да, в школі, коли учні просто, змішане навчання, те, що називається зараз, учні просто використовували платформу з дистанційного навчання і навчались. Але коли вже з'явилась команда, і ми розуміли, що з цією командою ми можемо отримати ліцензію на навчання, ми подали документи і отримали ліцензію. Так, із 2020 року ми працюємо офіційно і видаємо атестати, свідоцтва про базову середню освіту і про повну загальну середню освіту. Почали в такий досить важкий час, напередодні ще більш важкого часу. А чим ваша школа різниться від інших дистанційних шкіл, які є не тільки в Харківській області, а взагалом в Україні? Ну, це, знаєте, таке питання, ми його дуже досліджуємо, ми завжди цікавимось нашими конкурентами, да, хто як навчає. І ось на сьогодні я можу впевнено сказати, що саме методика навчання у нас
така, що змушує учня вчитись. У нас є система контрольних і тренувальних тестів. Цієї системи немає в жодній школі. Тобто ми завжди батькам розказуємо, да, для того, щоб учень контрольний тест дав, він повинен потренуватись. Він там може тренуватись скільки завгодно разів. Ось, але щоб його допустили до контрольного, він повинен здати цей тренувальний тест на прохідний бал. Ось, також у нас є така система, яка називається прокторинг. Це коли учня фотографує веб-камера кожні там 10 секунд або 20, тобто ми впевнені, що це учень саме здає наші завдання або тести. Ось, ну саме в методиці навчання ми відрізняємось. Це цікаво, і ви знаєте, це дійсно, от коли ти, навіть якщо хочеш трошки, да, так обманути систему, не вийде. Мені чимось це нагадує зараз складання водійських права, коли ти отримуєш оці іспити, щось трошки схоже. Це дуже цікаво. Я думаю, батькам це має послугувати таким великою перевагою, бо вони, на жаль, у нас такий час складний, що зараз не зовсім встигають контролювати малечу, освіту малечу. Так, так. Ну, по-різному. І, ви знаєте, нам самим дуже цікаво, коли ми відкриваємо оцю систему і бачимо, що тест з історії, ми бачимо маму на фотографіях. Тобто це таке цікавий досвід, і такого немає, ну, в жодних школах. Дякую. А от щодо батьків, ви знаєте, ми дуже чули різні думки батьків щодо дистанційної освіти, онлайн-освіти, якщо це вже різні речі. Хтось говорить, що дійсно для самоосвіти це класно, хтось говорить, що навпаки просідають діти. От як ви вважаєте, дистанційне навчання, воно все ж таки може бути якісним? Я вважаю, що в будь-якому випадку воно може бути якісним. Ну, тут треба розуміти, що дійсно воно не для всіх підходить. Я завжди кажу батькам нашим, якщо у вас дитина в звичайній школі навчалась, вона щось робила, в неї було мотивація, бажання, вона і у нас буде навчатись. Якщо у вас в звичайній школі дитина прийшла для того, щоб просто посидіти там на останній партії і щоб її не чіпали, то і у нас вона не буде навчатись. Тому, на мій погляд, дистанційне навчання, воно дуже зручно саме для тих учнів, які хочуть навчатися. І тоді вже їм потрібна така грамотна методична допомога для того, щоб їх навчити. Ось. Ну, а якщо, звичайно, учень нічого не робить, ну, ми вимушені і батькам це казати. Тобто ми, якщо два тижні учень не заходив у нас там на платформу, то ми батькам про це кажемо і тоді вирішуємо, що далі робити. Дякую. А ми на початку відеовізитці трошки, коли говорили і про команду, і про ліцей, говорили про профілі, от, які дає теорема. Розкажіть про це трошки детальніше і про формат навчання теж уточнити ще. Так. Профілі навчання у нас, по-перше, хочу уточнити, вони лише з 10-11 класу, це по закону України. А у нас математичний профіль іноземної філології, це англійська мова, і профіль технологічний. Ну, це, щоб розуміли батьки, це труди. Да? Ну, тобто для кого і математика важко, і англійська мова, то такий є. Раніше був універсальний, зараз його немає. Ось, тому це основні профілі, які, ну, найбільш затребувані, які батьки найбільш питають. Звичайно, у нас немає ніяких перешкод зробити і біологічний, і хімічний профіль, і історичний. Ну, але ми підлаштовуємось під запити батьків. І тому це три профілі у нас таких, які на сьогодні працюють. Вони, напевно, найбільш затребувані виходять, так? Так, да. Ну, тобто, от з цього року почала обов'язкова НМТ з історії, до цього вона була не обов'язкова історія. Ну, можливо, ось історичний профіль, він теж буде затребуваний, ну, ми зробимо його. Ну, тут у нас такий динамічний час, я думаю, в кожній сфері доводиться трошки встигати за всіми. Так, звичайно, ми підлаштовуємось під запити. А щодо формат навчання, і от є така, наскільки я знайомилася коли з інформацією про ліцей, є такий підхід, як онлайн-консультації. Для мене онлайн-консультація – це, скоріш за все, знаєте, як коли ти влаштовуєшся на роботу, щось схоже. А тут про що йдеться? Тут от це якраз ми підійшли до різниці між дистанційною і онлайн. По-перше, в законі України про освіту, 9 стаття, немає онлайн освіти. Є лише очна, дистанційна, там далі сімейна, ну, тобто там інша. Тому лише дистанційна. Дистанційна – це коли вчитель заздалегідь на платформу готує свій урок. Він туди і підручник завантажує, він туди відео завантажує, він там завдання, тести якісь готує, тобто заздалегідь. І учень з цим працює. Звичайно, учень працює в нього, ну, він може якісь предмети самостійно, да, там подивився відео, він все зрозумів і зробив тест. Складні предмети – математика, фізика, українська мова, англійська, тобто це ті предмети, які
потребують вчителя, втручання вчителя. І тому у нас є онлайн-консультації, коли учні приходять на такі консультації за розкладом, і вчитель пояснює. Але ми їх вже привчили, наших учнів, вони розуміють, що до наступної консультації їм потрібно там відео подивитись, тренувальний тест зробити, якісь завдання, щоб він не прийшов, ну, повністю, як ми кажемо, ну, вчитель для того, щоб повторював урок, те, що на відео, ну, неправильно витрачати на це час. Ось учень приходить, і вчитель пояснює те, що було незрозуміло. Цікаво, це цікавий формат, правда. Я от далі пропоную, щоб ми не просто розказували про команду, а ще й залучили до нашої розмови представників команди ліцею, як відбувається навчання саме в теоремі, і які класи, які предмети викладають, нам зараз розкажуть представники вашого навчального закладу. Навчальний процес у нашому ліцеї відбувається за програмами, що повністю відповідають усім вимогам МОН України та концепції нової української школи. На сайті ліцею учні заходять до свого кабінету, використовуючи індивідуальний логін та пароль. Тут цілодобово доступні всі навчальні матеріали – відеолекції, науково-документальні фільми, презентації, завдання, різноманітні інтерактивні тести тощо. Вчителі заздалегідь готують весь навчальний матеріал, а також завдання, які треба виконати, і надіслати фото своєї роботи в зошиті, або надіслати аудіо чи відеовідповідь. Одна з частин шкільного навчального процесу в нашому ліцеї – це онлайн-консультації. У кабінеті учня знаходиться розклад онлайн-консультацій з усіх предметів, до яких необхідно підключитися в певний час. Вчитель на цих консультаціях відповідає на запитання, дає додаткові пояснення і розбирає разом з дітьми все, що було незрозуміло. Варто зауважити, що на початковому етапі школяр потребує організаційної допомоги батьків. В ліцеї «Теорема» ми пропонуємо якісну освіту та видаємо документи про освіту державного зразка. Також ми пропонуємо різні форми навчання. Найбільш популярні – це дистанційна форма та екстернат. Пані Тетяно, і от у мене питання, ви знаєте, я все ж таки думаю, що дистанційна освіта, вона для більш таких дітей, підлітків, які розуміють важливість навчання, яких батьки налаштували, чи вони самі себе налаштували, тому не можу не спитати, для кого навчання в теоремі? Це, можливо, навіть риси характеру, це по-перше, а друге, це Харків, Харківська область, чи немає меж взагалі? Географія. Так, ну я з останнього питання. Звичайно, меж у нас немає. У нас лише десь 20% учнів – це з Харківської області. Все інше у нас Україна, у нас Києва досить багато, Західна Україна, ну тобто вся Україна. А за кордоном, звичайно, учні, які навчаються за кордоном, і під них ми підлаштовуємо якраз розклад онлайн-консультації, як зручно їм зустрічатись. Тому тут ми ніяк не обмежені. І в мене там навіть заступники ведуть географію наших учнів, да, там на карті відмічають, скільки в нас країн вже задіяно. Стосовно рис характеру, ви знаєте, я кажу, що ми на сьогодні ми вже маємо покоління учнів, які взагалі не знають, що таке очне навчання. Оце вже у нас 5-6 клас. Це учні, які взагалі не бачили очної школи. Вони от розуміють, що тільки така школа може бути і все. І тут, звичайно, важливо перші тижні навчання, коли батьки повинні допомогти. А потім вони вже самостійні, вони вже розуміють, що їм треба робити, там які терміни в них встигають, вони не встигають, як приходить. Тобто оця самостійність, вона саме формується, ну, завдяки дистанційному навчанню, я вважаю. Тому тут, да, звичайно, якщо це учні, ну, підліткового віку, ми кажемо, там вже 7-й, 8-й клас, 9-й, 10-й, там, да, вони вже навчались і очно, і вони тепер дистанційно, вони можуть порівняти. Ну, я скажу, що у нас, ну, учні, ну, від нас не хочуть уходити, вони приходять, навчаються, їм все дуже подобається. Дякую. І ви якраз от зачепили тему, яку мені дуже цікаво от про неї, і дуже багато і батьки цікавляться, намагаються навіть зрозуміти, як мінімізувати стрес. А дитина, вступаючи, приходячи в новий навчальний заклад, чи то садочок, чи то школа, і навіть якщо це ми говоримо не про дистанційку, це певний стрес, це знайомство. Якщо ми говоримо, що це тільки формат поза партами, тобто з дому чи десь ще, стрес теж є. От як ви долаєте? Як ви от трошки, не знаю, робите клас з людей, які сидять у різних точках, куточках планети?
Так, дійсно, проблема адаптації вона є. По-перше, хочу сказати, що обов'язково в початкових класів, це у нас прописано в договорі, з дитиною повинен бути хтось дорослий, це т'ютор називається, це не обов'язково, там батько, мати, хтось може, просто хто допоможе дитині спочатку. Далі, звичайно, ми перші тижні просто от заходьте, як в звичайній школі, зайдіть, походіть по коридорам, подивіться, що в школі відбувається. Так і у нас, зайдіть на різні предмети, подивіться, що там, спробуйте зробити. Ми відслідковуємо, звичайно, що учень зайшов, що він почав працювати. Далі, якщо ми бачимо, що учень не приходить на онлайн-консультацію, тобто він питається, намагається там десь на останній парті да, посидіти, щоб його не чіпали, то тоді ми, звичайно, пишемо, ну, вчителі або хтось з адміністрації, пишемо учню, що приходить на консультації. Дійсно, буває таке, що батьки заздалегідь кажуть, що ви знаєте, от в мене ну, дитина ну, дуже сильно така не спілкується і їй важко. Ми кажемо, добре, тоді зайдіть без камери, просто нехай вона послухає, ми нічого їй не будемо питати. Просто нехай вона подивиться на однокласників, якимось чином там подивиться там декілька разів, а далі будете вирішувати, чи ну, може вона приходити чи ні. Далі тобто соціалізація старших. Я згадую свою школу, це було дуже давно, але все ж таки оці години позашкільного навчання, спілкування. Чи є щось в теоремі тут? Так, звичайно, ми намагаємось це робити, і ми проводимо і майстер-класи там різноманітні, ну, до різних свят, там і на 8 березня там робили. Ось тому майстер-класи. Далі. Нагальне те, що потребує уваги, це у нас був захід «Мінна небезпека». Тобто для того, щоб учні розуміли, це був представник, з, ну, фахівець, да, який розказував, як розпізнати, що робити, куди звертатись. Тобто це теж дуже актуально, і ми проводили такі позакласні заходи. Інтернет-екскурсії теж можна робити і в будь-яку країну світа інтернет да, завітати, подивитись музеї різноманітні. Тобто це все можна робити. Як я завжди говорю, скажіть мені, що ви бажаєте очно зробити, і ми це переведемо в дистанційний формат. Тобто тут усіма можливими засобами, методами ви виводите дитину з екрану, да, кудись в світ щось цікаве. Це цікаво, насправді. Я думаю, багатьом дорослим треба замислитися, що варто так робити, також і в своєму такому житті, яке досить обмежене зараз. А я не можу не спитати, у нас закінчується на один навчальний рік, скоро почнеться новий, літо. Літо – це активна підготовка для дітей. Чи ви зараз готуєтеся до прийняття, до першого класу, до от старту сезону? Так, звичайно, ми готуємось, ми ну, збираємо ті, хто у нас вже ну, виявив бажання до нас вступати. Це ми ну, готуємо документи і приймаємо учнів в перший клас. І далі від одного з представників команди ліцею «Теорема» почуємо, власне, от всі деталі, як же вчаться діти в початковій школі в такому дистанційному форматі. Дистанційне навчання в початковій школі відбувається за допомогою т'ютера. Т'ютером може бути хтось із батьків, рідних або будь-яка доросла людина. Т'ютер слідкує за вчасним виконанням завдань та допомагає учню в вирішенні технічних проблем. Записати аудіо, відео, зробити фото зошита. Теми, що вивчаються, представлені у форматі презентації з елементами гри та відеоуроків. Презентація озвучена живим голосом. Також використовуються професійні відео з YouTube. Онлайн-консультації згідно розкладу. Підручники та зошити з друкованою основою представлені в електронному вигляді. Відповіді учень дає у формі фотозошитів, аудіовідповіді чи надсилає відео. План роботи розписано чітко за підручником. Батькам легко зрозуміти обсяг матеріалу на семестр, отже й легко організувати режим школяра. Головне – вчитися регулярно, виконувати вчасне завдання, тренувальні та контрольні тести. Пані Тетяно, окремо питання соціалізації. Ми говорили адаптація, ми говорили позашкільні, якісь такі важливі речі. А от соціалізація, спілкування з тим, що нас оточує, воно надзвичайно важливе. І, та як говорять батьки, просідає. Як ви з цим боретесь?
Ну, по-перше, я хочу сказати нашим глядачам, що соціалізація – це не завжди вона по географічному ознаці може бути. Якщо ми зібрали дітей в один клас в звичайній школі, це не означає, що вони будуть соціалізовані. Соціалізація, вона повинна бути за інтересами дитини. Тобто, якщо вона цікавиться там малюванням, вона там повинна соціалізуватися. Якщо там танці цікавлять дитину, вона там. І тому я кажу, ви для дітей оце вільне місце зробіть для того, щоб була соціалізація, і віддайте краще дитину в якийсь там по місцю проживання якийсь гурток для того, щоб дитина могла спілкуватись з однолітками, але лише там, де їй буде цікаво, а не в тому, що вона в школі ви посадили і там вони будуть спілкуватися. Це, до речі, мені дуже подобається. Це не примусове єднання, да, зовсім не схожих дітей, а от щось таке, що єднає за інтересами. Це цікаво. Підручники. Чи потрібні підручники? Бо я розумію, що ніхто вже в ці ранці не збирає, портфелі не збирає, але все ж таки. Дуже популярне питання. Батьки, коли питають, у нас два популярних питання – це як фізкультура у вас і як і підручники. Стосовно підручників, вони у нас в електронному вигляді. Вони є на курсі, наприклад, загальний підручник. І крім того, на кожній темі, якщо у нас сьогодні тема, там, ну, наприклад, там дискримінант, да, квадратне рівняння, то там буде підручник, який буде відкриватися саме на цій сторінці в підручнику. Тобто дитині не потрібно його там гортати, шукати щось. Ось. Але ми ж відслідковуємо, ми бачимо, як учні читають підручники, як вони там презентації дивляться, як вони відео. То ось для відео ми можемо зробити технічно такі моменти, коли їх можемо змусити відео подивитись, і учень не може далі піти, поки він відео не подивився. З підручником, на жаль, технічно таке неможливо, і тому вони не дуже учні підручник читають. Ну, але все одно вони є, і кому потрібно, звичайно, це. Добре. Фізкультура. Тоді вже, якщо торкнулися, це відеозапис чи онлайн-тренування? Це відеоуроки, так, і це після відеоуроків, це якісь тести. Тести теж намагаємось тренувальні зробити, контрольні зробити. Тобто вони там правила і футбола знають у нас, і баскетбола, і скільки учасників, да, повинно бути. Ну, тобто такі питання, які вчитель фізкультури відслідковує. Ось, це все є. Ну, звичайно, якщо дитині треба фізично десь розвантажитись, то просто відео включає учень і може так розвантажуватися. Добре. І, напевно, найактуальніше питання зараз. Хтось в останній такий вагон стрибає готуватися до іспитів, НМТ. Чи допомагають вчителі з цим, бо раніше ЗНО, НМТ зараз. От багато хто переорієнтовується на репетиторів. Да? Чи потребує залучення, чи все ж таки ви своїми силами, своїм викладацьким складом намагаєтеся повністю закрити потребу в підготовці? Так, у нас є підготовка до НМТ, до ЗНО. Це окремі курси. Для наших учнів воно входить, ну, в обов'язково. Да? Якщо учень здає НМТ, то він обов'язково готується до нього. Є і дистанційна частина, і онлайн-частина, де ми все пояснюємо. Тобто ми своїми силами все це закриваємо. Але ж, ну, звичайно, знов таки, є учні, які, ну, не можуть це. Вони подивились, вони не зрозуміли там десь. Ну, тому вже там батьки самостійно вирішують, чи потрібен репетитор, чи ні. Але основу ми даємо. І навіть більше того, хочу сказати, до нас звертаються вже батьки наших учнів, деякі, які потребують вступу в вищі, і кажуть, чи можете ви мене підготувати до НМТ. От у нас в цьому році є такі батьки, які готуються до НМТ з нами. Класно, це показник, це насправді. А от кому не підходить навчання в теоремі? Батькам підходить, учням підходить, да, але от все одно є певні категорії дітей. Це без образ, без якихось. Просто так. Коротко ми розуміємо, що, наприклад, дитина не посидюча. Ну, це я так собі розумію, я далеко від освітніх таких речей. Ну, дивіться, дійсно, у нас є невеликий відсоток, який від нас уходять. Те, що ми, ну, аналізуємо, ну, по-перше, у нас багатенько так уходять, які вже вирішили за кордоном залишатися. Вони не планують в Україну повертатись. Тобто це, ну, це така загальна проблема. Да. Якщо дитина, ну, нічого не робить зовсім, ну, ми тут теж, ну, ми нічого не можемо. Ми кажемо батькам, ну, хоча б
почніть там 3-4 рази на тиждень контролювати для того, щоб щось дитина почала, а далі ми вже її підхопимо, далі ми її вже замотивуємо і вона почне робити. Ну, це теж таке. Ну, в будь-якому разі треба пробувати, а там вже ті, хто у нас учні навчались в звичайних школах дистанційно і прийшли до нас, ну, кажуть, що це все різниця дуже велика і в нас подобається. Пані Тетяно, не можу не спитати щодо того, скільки коштує навчання, чи є програми лояльності для діток? А в 22-му році, коли повномасштабне вторгнення почалось, ми приймали всіх учнів. Ми запропонували всім, де могли, по знайомим, і рекламу давали для того, щоб учні, які виїжджали за кордон або по Україні, щоб вони могли навчатись, де не припинили навчання. Ми працювали постійно, ми жодного дня не пропускали, тому учні у нас просто безкоштовно навчались, і в кінці ми їм давали довідку для того, офіційну довідку, щоб вони могли в свої школи надати цю довідку і їх там далі переводили в наступний клас. Стосовно програм лояльності, у нас бувають акції різноманітні, і у нас і для дітей військовослужбовців були акції, і у нас були акції там в травні інколи проходять для того, щоб ми могли набирати учнів. Тому це, звичайно, є, і це все можна відслідковувати на сайті, і для того, щоб не пропустити, можна дивитись на сайті. Дякую. І от одне, напевно, останнє питання. Ми трошки, ви сказали, що навіть батьки приходять до вас вчитися, готуватися. Якісь відгуки малечі, вже дорослих дітей і батьків, які вам запам'яталися, і ви просто могли б поділитися ними? Ми кожного року збираємо відгуки. У нас є таке поняття, як онлайн останній дзвоник. І там на останньому дзвонику у нас і діти, і батьки, звичайно, свої відгуки пишуть. І для мене дуже важливі відгуки були саме ось у 22-му році, в травні, коли учні там десь в підвалах з нами проходили, і після цього батьки нам давали відгуки. От вони дуже такі важливі, ці відгуки. Можна подивитись на сайті, у нас окремо є відео відгуки батьків. І те, що важливо, це саме відеоформат. Да? Якщо написати, ми можемо сказати, що це може написати будь-хто, і не зрозуміло, то відео відгук ти його так не підробиш, бо це дійсно там відгук батьків, які задоволені були нашим навчанням. Ось. І тому кожного року ми збираємо ці відеовідгуки, їх на сайт викладаємо. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Це доказ такий вже, да? Колекція доказів, скажімо так. Я дуже дякую вам, пані Тетяно, за розмову. Я дійсно вважаю, що зараз, от умови, в яких ми живемо, кожна розмова про освіту, кожен проєкт освітній, він дуже-дуже важливий. Просто надзвичайно важливий. Можна сказати, що це значення його таке, державне значення от кожного проєкту освітнього, який є. Нашим глядачам теж хочу подякувати за увагу. Сподіваюся, для вас ця програма стала корисною. Ми говорили про те, як дистанційне навчання може бути цікавим і корисним. І ділилися з нами досвідом такого навчання команда ліцею «Теорема». Ну і наша пані Тетяна, дякую вам за розмову. Дякую вам за розмову. На все добре. We'll be right back.